Дякую дуже. Я запрошую з приводу природознавства до слова Дар'ю Дмитрівну Біду. Дякую. В обговоренні щодо розвантаження програм освітньої галузі природознавства взяли участь 286 учасників, загалом 471 коментар. Узагальнюючи пропозиції, ми спілкувалися з колегами-модераторами і радилися з фахівцями. Лілія Михайлівна, ви просили реальну картину. Вона така, я вже скоротила тут все, що можна. Коментарі часто дуже суперечливі. Від програму можна не спрощувати, головне – це підручники та навчальні засоби і вчитель, який володіє сучасними освітніми технологіями. Але підручники недосконалі, учителі не готові. До програма потребує суттєвих змін, бо не відповідає віковим особливостям дітей. Не можу оминути дуже багато нарікань, крик душі на підручники. Батьки пишуть, що підручники складні навіть для них. Саме від батьків у першу чергу чуємо, цитата, «Діти хочуть досліджувати, спостерігати, майструвати, а не лише читати сухі наукові статті. Мова підручника не цікава. Замість радощів пізнання світу природи – нудні для початківців класифікації». Кінець цитати. Багато зауважень щодо принципів, закладених у програмі, та щодо її структури. Я пропускаю коментарі, їх тут дуже багато. Дозвольте декілька зауважень з приводу державних стандартів. Державні стандарти, читаємо, про перетворення і збереження речовин у природі. Шановні колеги, але перетворення речовин – це хімічні реакції. Можливо, автори хотіли сказати про кругообіг речовин у природі? Не знаю. Державні стандарти, читаємо, перетворення і збереження сонячної енергії у природі. Це ж фотосинтез, як мінімум. Так, справді, кругообіг речовин і фотосинтез – це фундаментальні явища природи. Однак у програмі немає ані першого, ані другого. А тіла і речовини вивчаються лише 5 годин наприкінці 4 класу. Виправити на це, на жаль, ми не змогли. Читаю держстандарт. Про теплові процеси та енергоносії. Це про що? Теплові процеси, адіабатний, ізохорний, ізобарний, вивчаються у курсі фізики. Взагалі-то, напевно, що мало би йтися про теплові явища, не сказано про які саме. Це ж стосується такої короткої ємкої фрази «енергоносії». Дуже загально, але не просто. Ну, зате, наприклад, географічна складова прописана надто детально. Буквально на якій карті треба показувати Україну, Європи, світу, півкуль. Така асиметрія в змісті державних стандартів пояснює значну кількість зауважень освітян та їхніх нарікань. Я просто приклад наведу. Уявіть собі дитину, якій 6 років, перший клас. Навчіть її на першому уроці, що вивчає природознавство. Згодом дайте їй уявлення про пісок і глину як гірські породи. Ґрунт. Поясніть склад ґрунту. Це курс географії 6-8 клас. А далі – карта України, умовні позначення, рівнини гори, гори, природа. Одним словом, тут цілий шмат матеріалу, який вивчається у 6-8 класі географії. І якщо ми це все навчили, переходимо відразу до 9 класу. Вивчати географічну, це якби жарт. Вивчати географічну карту у початковій школі, вказують дописувачі, дітям важко. Карта для молодших школярів повинна бути спрощена візуально і містити малюнки пояснення. Це світова практика. Є, наприклад, карти Олександра Даніеля Мізелінських, польські автори, електронний мандрівник материками, морями та культурами світу, перекладені на багато мов, у тому числі у 2015 році на українську. Спеціальних атласів сьогодні для природознавства немає. Працювати із стандартною фізичною картою діти такого віку не можуть, вважають вчителі. Вони сподіваються на електронні підручники, атласи, віртуальні екскурсії та інші електронні матеріали. Ми узгодили цю позицію з Наталією Сержинською, і вона пропонує включити у програму інформатики у 2 класі пошук зображень, текстів, відеокарт в інтернеті для навчальних предметів. У 3-му – перегляд карт, пошук рідного краю на картах. У 4-му – карти сузір'їв, сонячна система, карти сонячної системи, з Землі там і Марса можна. Режими перегляду карт, доповнення власної карти мітками, це дуже цікаво, за матеріалами природничого характеру рідного краю. Якщо такі зміни підтримають учителі, діти будуть у захваті. Водночас це формування цифрової компетентності. Знову держстандарт. Про організм людини як єдине ціле. Невже це можуть збагнути діти у 8-річному віці за 12 годин? Одна хвилина, 30 секунд. Пропозицій щодо цього розділу було дуже багато. Найскладніша тема, не відповідає віковим особливостям дітей, вилучити, перенести, вивчати з 1 класу по 4. І така, включити мозок. Йдеться про відсутність у програмі і підручниках, колеги, серед систем організму, нервової системи. Пишуть, усі органи є, а мозку немає? Обурюються дописувачі. Ну, вони там ще крутіше сказали про нас. Я упущу.
Справжні баталії розгорнулися щодо доцільності та методики організації проєктної діяльності. Проєкти для батьків, вважає значна частина дописувачів. Геть проєкти з початкової школи або хоча б з 1-3 класів. Прихильники проєктної діяльності заперечували. У початковій школі необхідно збільшити кількість проєктів, а не зменшувати. Батьки втомилися. А до чого тут батьки? Проєкти не для батьків. Можливо, необхідно більше попрацювати, що таке проєкт, як його виконувати, як інтегрувати в розвиток мовлення, читання, мистецтво, інформатику, трудове навчання. Такі дискусії показують, що задекларувати у пояснювальній записці до програми компетентність підхід мало, ми це мали. Вважаю, що настав час визначитися з ключовими та міжпредметними компетентностями у початковій школі, які в значній мірі формуються саме у процесі проєктної діяльності, і прописати їх у державних вимогах. Дуже багато аргументів на користь уроків в природі, і висновок такий. Освітянська громада очікує не точкових змін, які ми, дослухаючись до неї, сьогодні пропонуємо, а кардинально інших підходів до змісту державних стандартів і програм курсу природознавства у початковій школі. Всі сподіваються, що вивчаючи природознавство, діти набудуть досвід емоційно забарвленого, особистісного відношення до природи і любитимуть українську.